Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 24 грудня, вівторка. Далі у випуску. Нездійснені мрії. Виконком не вірить у виконання програми соціально-економічного розвитку «Сум» на наступний рік. Міністерство доходів і зборів України один рік. Здобутками та новаціями з журналістами поділився його очільник Олександр Клименко. Суми готуються прийняти змагання міжнародного рівня з індор-хокею. Нездійснені мрії. Сьогодні виконком обласного центру вніс на розгляд міської ради програму соціально-економічного розвитку Сум на 2014 рік. Вона передбачає чимало різноманітних заходів, але в її виконання посадовці не вірять. Начальник міського управління фінансів розповіла, документ враховує головні пріоритети розвитку міста. Зокрема, передбачається благоустрій, розвиток комунального господарства, пасажирського транспорту, поліпшення умов життєдіяльності громадян і багато іншого. В проєкті програми знайшли відображення 4 міських цільових комплексних програми із загальним обсягом коштів на їх реалізацію за рахунок усіх джерел фінансування в сумі 971,3 мільйона гривень, в тому числі за рахунок міського бюджету 797,1 мільйона гривень. Члени виконкому схвально оцінили програму, але деякі з них відверто заявили, що не вірять у її виконання, бо обласний центр не матиме коштів для реалізації численних намірів. Міський голова запевняє, Міністерство фінансів знову обрахувало суми. Київ забирає кошти замість того, щоб надавати дотацію вирівнювання. Ну, все зрозуміло, але мені здається, особисто можливо, що знову-таки цей план соціально-економічного розвитку – це фантастика. Вона не дає повної картини, наприклад, надходжень до бюджету, та дай Бог, ваші слова до Бога. Значить, єдине, що я так розумію, що підвищення в принципі доходів бюджету – не скільки промисловістю буде забезпечено, а скільки проведенням передвиборчої кампанії. Віктор Михайлович, це не фантастика. Ви фантастичні фільми любите або книги? Я вже нічого не люблю, крім реалій. Так от я вам скажу, це не фантастика, це кровавий трилер. Через відсутність державного бюджету, що відповідно не дозволяє сумам затвердити свій головний фінансовий документ, виконком запропонував міській раді ухвалити тимчасовий розпис кошторису на перший квартал наступного року. Дмитро Сімененко, Олександр Саматой, АТВ. Понад 2000 безпритульних собак виловили цього року сумські комунальники. На це витратили майже 300 тисяч гривень. Приблизно у таку ж суму обійдеться місто притулок для тварин без хатченків, якщо на нього знайдуться кошти у бюджеті. Про це розповів журналістам очільник КП «Сумижилкомсервіс» Сергій Котляренко. Щотижня близько 15 скарг на бродячих собак отримують у підприємстві «Сумижилкомсервіс». Комунальники запевняють, намагаються не ігнорувати жодного звернення, попри те, що мають лише одну бригаду для вилову. Заявки різні, або ж ми велика стайність по причині великої стайності, або ж ці собаки дійсно агресивні, або ж вони знаходяться на території учебних заведень, шкіл, лікарень. Ми не можемо не реагувати, і ми обов'язково виїжджаємо. Не ліпша ситуація в промислових зонах міста на Курському проспекті, Тополянській та в районі Хіммістечка. Особливо взимку, коли собаки з присадибних ділянок йдуть у місто шукати їжу. В будь-якому випадку собака обездвіжується і усипляється. В місті Суми поки, к сожалению, не діє програма «Возврат», «Отлов», «Стерилізація», «Возврат». За законом тримати тварин можуть не більше тижня, тому хочуть запозичити досвід харківських колег і відкрити притулок. Поки тварин без хатченків тримають у вольєрах на сміттєвому полігоні. Ми і хочемо в 2014 році разом з управлінням інфраструктури, якщо це, звісно, вийде, якщо будуть фінанси, то ми обустроїмо вольєри, які дадуть нам можливість більш тривалий час підтримувати цих тварин. Скажімо так, ну 7 днів, так, як передусмотрено законом. Для майбутнього притулку вже підшукали приміщення по вулиці Кіровоградській. Нині там знаходяться демонтовані самочинні кіоски. Єдине питання – віднайти кошти. На притулок для тварин потрібно близько 400 тисяч гривень. Анатолій Кравченко, Анастасія Клименко, Віталій Старостенко, АТВ.
Минув рік з того часу, як податкову і митну служби реорганізували у Міністерство доходів і зборів України. Відтоді посадовці робили усе, щоб стати надійним партнером замість жорсткого контролеру. Аби оцінити річні зміни, податківці звернулися до відомої соціологічної компанії, яка і озвучила результати дослідження щодо ставлення українців до фіскального органу. Сьогодні на прес-конференції міністра доходів і зборів Олександра Клименка свої питання сервісній службі могли поставити і журналісти з усієї країни. Міністр щиро вітає своїх колег. Минув рік, як вони працюють за новою європейською системою обслуговування платників податків. Перехід від контролюючого органу до сервісної служби пройшов безболісно. Та головне, його результати одразу відчули українці. Приємно відзначити, що в дослідженні якості сервісу, що надається державним органам України, послуги міністерства – отримали найвищі оцінки. За рахунок спрощення податкової звітності, запровадження електронних сервісів і автоматизації процедур, ми зменшили час на виконання бізнесом податкових зобов'язань і проходження митних процедур. Платники податків в цьому році витрачали на виконання своїх зобов'язань на 100 годин менше, ніж торік. Час огляду вантажів на митниці в середньому скоротився до 1,5 години. Спрощеною системою оподаткування, говорить Олександр Клименко, користуються 1,5 мільйона підприємців. А вже наступного року буде створено єдиний сервісний центр для великого бізнесу та інвесторів. У 2013-му, наголошує міністр, лише один акцизний збір приніс державі 1 мільярд гривень. Тож в подальшому реформують акцизні ставки та скоротять неефективні податки. Те, що новації у міністерстві позитивно оцінюють бізнесмени і громадяни, підтверджують соціологи. Які сервіси? Найбільш популярні, які найбільш часто використовуються. Так от, більше 90% іменно відмітили цей сервіс як електронна отчетність. Другий момент – це єдина база налогових знань, тобто, о яких 82% респондентів теж відповіли як позитивно. Друге – це перевірка свідчення плательщика єдиного налогу. Ну і, ви знаєте, дуже великий процент людей відмітили гарячу лінію пульт податкової. Рік новацій схвально оцінює керівник обласного управління Міндоходів. Олександр Семченко запевняє, з'явився зовсім новий рівень відносин між державою та платниками податків. Запроваджено електронні сервіси, звітування по багатьох податках. З 1 січня ми робимо, міністерство робить такий подарунок платникам податків, як електронний кабінет. З 1 січня запроваджується електронний кабінет платника податків, і кожна людина, кожен платник податків, зареєструвавшись на сервері Міністерства доходів і зборів, зможе ознайомитися як з власною податковою історією, так і відзвітувати, і навіть використовуючи електронні платежі, сплатити податки вже не виходячи з свого кабінету, не виходячи з свого помешкання, все зробити в одному місці. Завдяки новій антикорупційній стратегії міністерству вдалося здійснити 3 тисячі перевірок та покарати понад 1000 недбалих податківців. Наступного ж року почне роботу департамент службової етики, а рівень податкової культури населення формуватимуть від шкільної лави. У навчальних закладах викладатимуть податковий спецкурс. Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ. Керівників митниці, які розробили та запровадили схему поборів за безперешкодне митне оформлення товарів, було викрито на Сумщині. В оперативних заходах брали участь працівники Генпрокуратури та Головного управління по боротьбі з організованою злочинністю. За інформацією правоохоронців, підприємцями сплачувалася встановлена такса за розмитнення товару з кожного вагону, а також автомобіля, що користувався тимчасовою зоною митного контролю. Одного із фігурантів затримано на гарячому у службовому кабінеті. Відразу після отримання чергового траншу у розмірі майже 80 тисяч гривень. У ході обшуку правоохоронці знайшли й інші кошти, походження яких встановлюються. Наразі відкрито кримінальне провадження. 19.12.2013 року Печірським районним судом міста Києва відносно одного із заступників було обрано міру запобіжного заходу у вигляді застави у розмірі 340 тисяч гривень, а також відсторонено від виконання службових обов'язків. Посадовцям загрожує ув'язнення на строк до 10 років із конфіскацією майна. Встановлюються всі обставини подій та роль кожного учасника у корупційній схемі. До
Духовенство на чолі із архієпископом Сумським та Охтирським Євлогієм підсумувало те, що вдалося зробити церкві за минулий рік. На єпархіальному зібранні був присутній і новопризначений голова Сумської облдержадміністрації Ігор Яговдик. Місіонерство, допомога малозабезпеченим та хворим, церковна просвіта – напрямки, що завжди лишатимуться пріоритетними для церкви, говорить владика Євлогій. Архієпископ згадує про досягнення минулого року. Одне з них – акція «До світлого дня світлі вчинки». Тоді на підтримку онкохворих дітей небайдужі жителі Сумщини зібрали рекордну суму грошей – майже півмільйона гривень. От це участие віруючих і невіруючих людей, представителей інших конфесій, які були мною також призвані до участі в акції, показывают на высокий авторитет церкви, все же высокий авторитет, несмотря на наши немощи, недостатки среди жителей нашего региона. Церква може і надалі розраховувати на підтримку влади. Про це заявив губернатор Сумщини Ігор Яговдик. Він запевнив, все те, що було розпочато його попередником Юрієм Чмирем, обов'язково матиме продовження. Я вважаю, що в місті ми все-таки повинні думати в першу чергу, як і о душі, так і о наших гражданах, о жителях Сумщини. І кожен на своєму має все-таки говорити і намагатися, ну, по крайній мірі, показувати на примірі, як себе потрібно вести, як поступати з людьми. Зі свого боку духовенство пообіцяло губернатору молитовну підтримку, аби його нелегка праця на благо жителів Сумщини була успішною та плідною. Анна Світлична, Артем Лубенець, АТВ. Суми готуються прийняти змагання міжнародного рівня з індор-хокею. З 4 по 6 січня у легкоатлетичному манежі ОАБС проходитиме Кубок Співдружності. За титул кращої команди на теренах СНД змагатимуться Росія, Білорусія, Україна та Грузія. Вперше за історію змагань відбудеться гра ветеранів і дитячий турнір. Змагання, що відкриють індор-хокейний сезон 2014-го у Сумах, обіцяють стати видовищними. Право називатися чемпіонами виборюватимуть 8 команд, четверо з яких українські. Як показує практика, фінали завжди у нас проходять на високому рівні, буде жарко во всіх відносинах, тому, ну, думаю, і за третє-четверте місце буде не скучно. Мені дуже хочеться, і команда теж хоче, щоб ви прийшли, поболіли за нас, і не тільки поболіли, але й віддихнули душою. Домашні турніри – це для нас завжди такі, такі, да, особливі соревнування. І хотілося б бачити повні трибуни, і підтримка дуже нам потрібна, тим більше у нас дуже молода команда, молодий состав, тому без підтримки болельщиків нам ніяк. Для господарів сьомий Кубок Співдружності особливий. Виповнюється 35 років сумському хокею. З цієї нагоди організатори підготували для вболівальників чимало сюрпризів. Вперше ми проведемо турнір серед ветеранів. Тобто буде дві команди – збірна ветеранів Совєтського Союзу і збірна ветеранів України. І другою новинкою турніру буде дитячий фестиваль. І, що найголовніше, вперше на паркет манежа Української академії банківського діла вийдуть не тільки дівчатки, яким вже в Сумах звикли, але також там будуть і діти, мальчики. А вже наприкінці січня наша збірна пакуватиме валізи до Литви, де відбудеться чемпіонат Європи. Від того, як він пройде, залежатиме, чи отримає збірна України путівку на чемпіонат світу з індор-хокею 2015 року. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду за мить ви дізнаєтесь від моєї колеги Али Черкасової. До зустрічі!